Всім привіт, друзі! Цього разу ми робимо ритуал з Геону. Так, летимо на дорогу, тому що просто тут гарна атмосфера. Робимо так. О, це не моя дочка, окей. Ставимо острів, чекаємо, коли він нормально поставить. О, опускаємо. Чекаємо 3 секунди. Раз, два, три. Так. Ставимо по краях, тягнемо. Це обов'язково. Васьковну. Васьковну. Тригавну. 4 гавну. 5 гавну. 6 гавну. 7 гавну. І по центру ставимо вогонь. Так, ось твій пропав через ритуал. Він потрібен був, щоб поставити по краях по-нормальному. Так, треба тільки перевернути ці гівно. Для того, щоб воно було рівним. І по центру в нас має стояти кристал. І ми все це зробили, щоб цю фігню просто викинути в море подалі. Кидаємо дуже далеко, це обов'язково. 3 з говно. 4 з говно. 5 говно. 6 говно. 7 говно. І 8 це костер. Це ритуал був зроблений, щоб просто назвати костер говном. Тому що я так сказав. Зрозуміло? Думаю, що так. І костер ми просто по приколу беремо, стрибаємо донизу, розбиваємо ножки, ідемо по брестя до води, кидаємо туди костер і щоб здохнути, стрибаємо в воду. Користуйтесь лайфхаком. Я думаю, вам це знадобиться і це було дуже корисно. Хоч ми й спавнимося, але ми маємо ще раз здохнути. І після чого ми маємо ще раз здохнути. Тому що це число 3. І все. Користуйтесь і в реальному житті. Ви теж заспавнитесь. І всім па-па. Дякую за перегляд.